Фух, нарешті відірвалася. А, Кетнеп, я тебе просто обожнюю. Ні, я люблю тебе більше. Можна автограф? Ні, друзі, мерщі сюди. Ура! Кетнеп, Кетнеп, ми любимо тебе. Ти найкраща. Куди ж від них сховатися? Трум-трік. Хочеш, я виведу вас звідси. Гоу, поверни її нам. Кетнеп, зачекай. Ані Руш, стежте уважно. Неймовірно. Оу. А тепер ловіть. Гадаю, спрацювало. Ми позбулися їх. О, ні. Ну, ми зробимо це. Автограф буде нашим. В укриття хочеш. Вам від нас не вдасться втекти. Чи з тобою все добре? Зачекайте, а це що таке? Треба сховатися. Тут вони нас, напевне, не знайдуть. Та що, ти їх бачиш? О, ймовірно, вона в одній із фігур. Гадаю, я знаю. Біжімо? Селфі на згадку. Вони прийняли мене за картонку. Еге ж. Я тебе обійму. Ой, ні, що я накоїла? А, ми вбили Кетнеп. Вибач нам. О, гадаю, саме час тікати. Божевільні. Тільки ані пари з вуст. Це все ти завинила. Я знаю. Ой, Кетнеп, це привид? Чи ви знущаєтесь? Це справжня Кетнеп. Оце ви виробляєте. Крутезно, ми любимо тебе, Кетнеп. Агоу, не підходьте. Швидше, я їх затримаю. Заспокойтеся негайно. Ви порушуєте особистісні межі. Вхід виключно для друзів. Тож вас я не пропущу. Ух, я вже гадала, що вони не відчепляться. Через цю біганину я зголодніла. А що це так смачно пахне? О, молочко. Саме те, що треба. Що? Привіт, чи розпишешся на плакаті, будь ласка. Маю обід. О, знаю. Агоу, я твоя фанатка номер один, розпишись, будь ласка. Та що тут відбувається? Вона й тут. Агоу, я тут, лише одненький автограф, благаю. О, ні, вони мене оточують. Кетнеп, я тут, я люблю тебе. О, ні, вони скрізь, що вдіяти? Ідея, час розібратися з цими ліліпутами. Стережіться. Трум-трік. І остання. Ух, нарешті все добре. Прощавайте. Ауч, це було неприємно. Як нам до неї дістатися? Поглянемо, що ми можемо вдіяти. Спершу ми розберемося з охоронцем. Він надалі не завадить нам зустрітися. Згодна. Чудовий план. О, зачекай. В мене виникла ідея. Куди це вона? Моллі? Фух, притягла. Це нам, напевне, стане в пригоді. О, небеса. Та це ж геніально. Тепер ми просто викопані Кетнеп. Крутезно, чи не так? Няу. Ідеально. Друзі, напишіть, чи вам сподобався косплей на Кетнеп. А тепер вдамо, що ти в мене в заручниках. Суперово. Згодна. Все має відбутися якнайкраще. А тепер світлина. Гаразд. Трум-трік. Гоу, Моллі, щось ти не схожа на заручницю. Треба плакати. Ще раз. А, вибач, я не подумала. Відпустіть. Я Кетнеп. Благаю, врятуй мене. Не може бути. Я мушу її врятувати. Спокійно, тільки спокійно. Я врятую вас, панянко Кетнеп. Повний назад. А ну йди сюди, викрадачко. А, годі. Агоу, поверніться. Нам терміново треба сховатися. Поквапся. Куди вони поділися? Напевне, тут. Порожньо. Тоді де вони? Мабуть, прокавив. Фух, я виснажений. Ходімо. Поглянь, він нічого не чує. Чудово, це наш шанс. Ми впоралися, подруго. Ну, я тебе розв'яжу. А мотузка нам ще знадобиться. Надалі ти нам не заважатимеш? Все тобі на пам'ять. Ха-ха,
якраз шукаємо Кетнеп. Аго, Кетнеп, ти де? Знову ці причепи. Треба відвернути їхню увагу. Аго, Томасе! Що з ним? Аго, Моллі, поглянь! Вона тут! Нарешті ми її розшукали. Розпишися, будь ласка! Ні, я не буду цього робити! Бодай рисочку постав. О, ні, він прокидається. Де це я? Біжімо, доки він не прийшов до тями. Що ви робите? Зачекайте! Трясця мене зв'язали. Не можу розплутатися. О, ось мій порятунок. Друзі, мені потрібна ваша допомога. Поставте вподобайку під цим відео, щоб я зміг вибратися. Благаю, я дуже на вас сподіваюсь. О, так, відчуваю, як сила наповнює мене. Тімнумо ще трохи. Оу, є. Тепер їм годі врятуватися. Охоронець знову в ділі. Все, негідниці, здавайтеся. Оу. Шукаєш проблеми? Вважай, ти знайшов. Та хто ви? Не так швидко, ковбою. Ми пропускаємо лише фанатів Кетнеп. Збагнув? Що за дурникуваті правила? Я її охоронець. Я можу пройти. Спершу подарунок, а вже потім прохід. Ха, миттю повернуся. Давно я цього не робив. Ніхто не встоїть перед моїми листівками. Ідеально. Можна продовжувати. Миленький напис розтопить їхні серця. А я не змарнував кист. Треба добряче проклеїти, щоб листівка не розсипалася. Готово. Тепер приклеїмо частини, що залишилися. Трум-трік. Кія! Мама недаремно хвалила мої вироби. Тепер вона може пишатися мною. Неймовірно! Знову на висоті! Піу-піу! Отак, вона просто ідеальна! Офіцери, а ось і мій подарунок. То як вам? Та тут навіть напису немає. Казна що, ви не проходите. Ніхто не сміє зневажати мої листівки. Так-так, геть звідси. Добряче ми йому дали прочухана. Трум-трік. Ані Руш, панянки легше. Я фанат Кетнепа, і я приніс їй повнісінький візок морозива. Гадаю, він не бреше. Ну, ми пропустимо його. Гаразд. Пропустимо за морозиво. Нема питань, дівчата, пригощайтеся. Так, добре, дякую. Цікаво, з яким воно смаком. Смачно. Ах, смакота. Просто суперово. Прошу, проходьте. Дякую. Ми молодці. Ага. Ого, сила селена морозива. Чудово, це мені? Агов, чи вам морозиво важливіше за мене? А з яким воно смаком? Навіть не знаю, з якого почати. Це ж я, Том, ваш охоронець. Може, так впізнаєте? То як? А вже ж, Томе, я пам'ятаю тебе. Чудово, це вам. Хвилинку, а це що таке? Вони не передали мою листівку? Я виготовив її для вас. Ви погляньте, хіба ж не крутезно? Нічого собі, ти таки маєш хист. Не галасуйте, і я виведу вас звідси. Хочеш. І я. Тобі не вдасться перемогти. Ага. Ми чудові охоронці. А де ж Кетнеп? Моллі, ми її загубили. Що вдіяти? Куди вона могла подітися? Тихіше. Морозиво. Це все він. За ним. Фух, я гадав, ми не виберемось. Ані пари з вуст, панянко Кетнеп. Де ж нам сховатися? Чудово, я бачу вихід. Вперед, так безпечніше. А я тим часом перечекаю тут. О ні, нас доганяють. Куди вони поділися? Друзі, чи ви бачили, де Кетнеп? Та вони тобі не скажуть, самі знайдемо. Може, вона тут? Порожньо. Перевірю інший. О, тут також немає. Дивно. Ми їх обов'язково розшукаємо. Моллі, коли ти встигла? То ти їх знайшла? Хвилинку, ти й тут, і там? Але як? Це відверне їхню увагу. Поглянь. О, Кетнеп. О, ні, біжімо звідси. Ха, сподіваюся, ви не злякалися. Панянко Кетнеп, можете входити, все чисто. Шлях вільний.
Чудово, ми на місці. Ви в безпеці. О, ні, ви застудилися? Гадаю, що так. Вони, напевно, нічого не запідозрять. Тук-тук. Так. Привіт. Викликали? Дозвольте поглянути на пацієнта. Я лікарка. О, лікарю, допоможіть їй. Зараз ми вас послухаємо. Дихайте, не дихайте. Все дуже погано. Мені доведеться її забрати. Що я накою? Я про неї подбаю. Швидка допомога. Аго, я вас упізнав. Ви мене не обдурите знову. Геть звідси. І щоб я вас тут не бачив. Такі нахабні. Наш план знову не вдався. Ми ніколи не отримаємо її автограф. А, я знаю. Гіпноз, напевно, спрацює. Жартуєш? Ти навіть не гіпнотизерка. Просто дивись сюди. Коли я промовлю трум-трі, ти станцюєш, наче курочка. Трум-трік. Гадаю, це твоє. Сміх та й годі, Кет. Гаразд, зупинись. Трум-трік. Що щойно сталося? Тобі вдалося. Я ж казала. Суперово. Розпочинаємо місію «Троянська кіхтиточка». Що це означає? Ми сховаємо тебе всередині і принесемо як подарунок. Згодна? Звучить ні в року. То ти не пожартувала? Жарти не на часі. То що, суперово чи не так? А тепер лізь усередину. Туди? Гаразд. Трум-трік. Чудово. Вона не зможе нам відмовити. Додамо трохи маскування і готово. Все, час починати. Така важелезна. На місці. Аго, маю доставлення для панянки Катнеп. Хочеш? Ова, нічого собі. Я завжди про таку мріяла. Величенька. Так, спрацювало. Знову ти. Я ж попереджав. Привіт. Ти хочеш спати? Я хочу спати. Отак, автограф буде моїм. Це знову ви? Бррр, я ж на роботі. Панянко Кетнеп, я врятую вас. Ані руш, злочинниці. Алло, агентко Бетті, потрібна допомога. В нас код червоний. Чекаю на вас. Так, агенте Томасе, вирушаю. На вас чекає в'язниця, панянко. Не треба. О, я не заздрю. Аго, зачекай. На місці. Бачу підозрювану. Зачекай. Вона на горі. Як вона туди залізла? Фух. Аго, Кетнеп, ти де? Іншого рішення немає. Трум-трік. Це відвертатиме її увагу. Ого, клони. Гадаю, це оригінал. А, фух. Я така рада, що знайшла тебе. Друзі, вона в мене. Ура, Кетнеп, ми обожнюємо тебе. Чи можна світлину? І мені також. Чому ви такі галасливі? Рятуйте хто-небудь. Що тут відбувається? Панянко Кетнеп? Я тут. Я врятую вас. Чи з вами все добре? А, де вона? Хочеш, ховайтеся. Встигла. Зачекайте. Вхід виключно для друзів. Ідіть геть. Тільки не це. Гірше годі уявити. І чому нам так не щастить? Я мушу до неї потрапити. Це я їй найвідданіша фанатка. Ні, я. Віддай. Та відпусти мене. Стривай, я перша. Зачекаєш. Зузьки. Аго, Кетнеп. Не стій у проході. Куди це ти зібралася? Ой. Гадаю, ти не зрозуміла. Тобі тут не місце. Ой, мені потрібен лише одненький автограф. Гаразд, спершу перевірка. Чи немає в тебе чогось небезпечного? Що там? Нічого. Та невже. Панянки Кетнеп алергія на цей корм. Сама поглянь. Ага, скасове фільмування. Вони не розрахувалися за попередню рекламу. Ага, так тобі й треба. Геть з дороги. А можна і мені до Кетнеп? Тільки мені. Благаю. Спершу перевірка. Я просканую. Не збагну, що це таке. Ну ж бо діставай. Це не те, про що ви подумали. Це лише банан. Сюди. Здається, вона не обдурила. Гаразд, проходь. Егегей. Кетнеп.
Набридли. Я твоя найвідданіша фанатка. Ого, легше, дівчатка. Розпишись у моєму записнику. Ні, благаю, в моєму. Ну ж, бо розпишіться, будь ласка. Зупиніться, прошу. Бетті, тривога. Час вийшов. Прошу, ще трішечки. Ні. Ой, ні, надалі не повертайтесь. Справу зроблено. Чи з вами все добре? Я страшенно зголодніла. Одну хвилинку. Бон апеті. Фу, це так гидота. Виправимо. Банзай. Ваші роли готові. Ува, Бетті, ти найкраща. Люблю тебе. І я вас, панянко Кетнеп. Не заважай, я нічогісінько не чую. Тихіше. Сама тихіше. То як нам тепер потрапити всередину? От так. Це має спрацювати. Жоден не встоїть перед такою купою солодощів. Пересипаємо все до пакета. Ого, що ти надумала? Тебе це не стосується, номере 2. Тепер я стану її найкращою подругою. А? І ти вважаєш, що це спрацює? Схаменися. Ідея. Також має подарунок. Він значно миліший. Аго, що це в тебе? Ось, найкращий подарунок той, що виготовлено власноруч. Та це ж найгірший подарунок. Такого ні в кого немає. Мій подарунок кращий за твій. А як ти смієш? Чи ти собі проблем шукаєш? Ні. Що за шум? Знову вони? Ой, це ви? Геть звідси. Біжімо. Ото вже не всидюще. А це що таке? Кетнеп сподобається. Вона буде задоволена. А ти їй що? Бетті, крутезно! Де ти це взяла? Чудово! Я так і знала. О, молочко, смакота! Іди до мене! Куди це воно? Я наздожену тебе! Жоден не встоїть перед мискою молока. А тепер йди до мене! Ну ж бо, якось надто підозріло. О, соломинка ідеально підійде. Так смачно. Ось ти в мене і на гачку. Попалася. Що? О, це було так поживно. Вона обдурила мене. А, тут записка? Обернись. Що би це могло означати? Ой. Виходьте, панянко. Кетнеп. Гадаю, геніальний план пішов Кетнеп під хвіст. Столипельку. Аго, не злись. Не псуй зачіску. Ну, дівче, та оближ ти. Мотай на вус. Дівчата, проходьте. А, Кетнеп, ми любимо тебе. Кетнеп, я тут. Врятуй мене. Це буде доволі складно зробити. А, вона поглянула на мене. Вона так близько. Терміново відступаємо. О, маю план. Застрибуйте, кучіш. А ви погладшили. Яка ж ви важенька. Біжімо. Агу! Всі за нею. Гадаю, відірвалися. О, тут її, напевне, не знайдуть. Залишайтесь тут. Де вона? Чи ви бачите? Хвилинку. Чи ви бачили тут пані з наплічником? Кетнеп далі. О, дякую за допомогу. Вперед за Кетнеп. Гадаю, поталанило. Панянко Кетнеп, все чисто. Ми в безпеці. О, ні. Що сталося? Негодно поворухнутися. Спрацювало. Дякую, що притримали. Ха, невдаха. Виходь. О, Кетнеп. Ти така крутезна. Можна пасма твого волосся. Відпустіть її. Що? То його можна відкрити? Друзі, допоможіть мені вибратися. Будь ласка, поставте вподобайку під цим відео. Ми тепер будемо найкращими подругами. Бетті, допоможи. Благаю, друзі, ще кілька вподобайок. Є, дякую вам. Я вже йду. Ау, я ж вас попереджала. Навіть не наближайтеся до неї. О, дякую, ти врятувала мене. Такі нахабні. Ти просто найкраща. І ви, панянко Кетнеп. Ходімо, доки вони не повернулися. За ними треба пильнувати. Можете розслабитись. Я простежу, щоб вас ніхто не потурбував. Знову? Я розберуся з ними. Добрий день. А ти ще хто такий? Термінове доставлення для панянки Кетнеп. Ультракіхте точка.
Якось це підозріло. Не пам'ятаю, щоб ми її замовляли. Ти мені такого нагадуєш. Ви помилилися? Вона ж без вусів. Гаразд, проходь. Дякую. Ваша кіхтеточка. Оня, така класнюща. Так приємно точити кіхтики. Рада допомогти. Може, розпишетеся тут? О, нема питань. Що, спрацювало? Давайте. Не годно повірити. Ну ж бо хочеш. Апчі! Оу, оце так чих. Мої вуса тільки на це. Йдіть звідси. Привіт. І бувайте. Геть звідси. За що мені це все? Набридло. Я вже все перепробувала. То як мені отримати той автограф? Привіт, що скажеш? Так мене годі впізнати. Можна вважати, що автограф вже в мене? Отак, ти геніальна, проходь. І на що вона сподівається? Ми нічого не замовляли. План не вдався. Ха, та їй дісталось навіть більше. Як вони здогадалися? Бідося, оце так обличчя. Спробуємо ще раз. Тільки от цього разу все пройде як по маслу. Треба що-небудь зметикувати. Геніально! Я просто їх збільшу! Трум-трік! Чудово! Жодна кішка перед таким не встоїть. А тепер візьмемося за клубочок. Суперово! Ох, я би й сама з ним погралася. Крутезно! А це ще хто? Я вас проведу, не хвилюйтесь. І мене? І мене? Побачимо. Що тут відбувається? То це ти? Ага, ти! Надала, я тебе не впізнаю. Хочеш сама пробратися і мене навіть не покликала? Ти нікого не обдуриш. Ти мене, вочевидь, з кимось переплутала. Це не я. Поглянь, я подруга Кетнеп. Що тепер скажеш? Не може бути. Це справді так? Ага, тож не плутайся під ногами. Ходімо. Зузьки, я вас не пропущу. Впевнена? Чи ти не бачиш? Вхід виключно для друзів. Тоді чому мені не можна? Ага, тук-тук. Нудно. Хто це? Чи ми кого-небудь чекаємо? Мабуть, знову вони. Зачекайте на мене, я розберуся. Гаразд. Так-так-так, все чисто. Кетнеп? А? Чи мені здалося? То й гаразд. Ось ти й попалася. І ніхто тебе не врятує. А, Бетті, допоможи! Ну, мо без зайвих рухів, тільки гірше зробиш. Хтось іде. Проходьте. Вона на вас чекає. Чудово, то йде Кетнеп. Хіба вона не на місці? Що? Що трапилося? Куди вона поділася? Панянко Кетнеп, відгукніться! Ви де? Чи ми можемо якось допомогти? Гадки не маю, вона зникла! Хвилинку, це надто підозріло. Це хвіст? Не схоже на сезон линьки. Гадаю, її викрали. Треба провести розслідування. Тут потрібна допомога детектива. Гадаю, все серйозно. Тут мої повноваження закінчуються. В такій справі не можна розраховувати лише на грубу силу. Час показати, хто тут закон. Хвилинку. Що це з нею? Сержантка Бетті готова і повністю озброєна. Тепер ну ми розв'яжемо цю справу. Ова, крутезна. Відставити. Жарти не на часі. Час для розслідування. Це ви її викрали, га? Ні. Так я вам і повірила. Тепер ви під слідством і не підете звідси, поки я не дозволю. О, так. Агу, зніми це негайно. Ми ні в чому не завинили. Стуліть пельки. Оу, ти хто такий? Ані руш! Трум-трік, поліція! Кучіш навздогін! Наздогнати його будь-що будь! Панянко Кетнеп, я розшукаю вас! Злочинець має бути десь тут. О, тут моторошно! Леле, куди я потрапила? Зосередься, Бетті! Ти копане, охоронник складу! Я розшукаю цього злочинця. Напевно, він сховався тут? А? Тільки мешти!
Геть не таланить! Уж бо поквапся! Не можу! Поквапся, кому кажу! О, може знімеш з нас цю штукенцію? З нею неможливо ходити! І хочеш! Ви мені страшенно набридли! А це що таке? Геть з дороги! Знову вона за своє! Так-так-так! Схоже на ще один доказ! Нічого не розібрати! Що це за крибульки? То як це прочитати? Є ідея! Інфрачервона лупа! Я вб'ю тебе? А! Я здогадуюсь, хто це! Твоїх рук справа, так? Зізнавайся! Аго, обережніше! Годі грати в мовчанку! Ти про все зізнаєшся! Аго, я зараз засліпну! Це ж ти вбивця, чи не так? Припини! Це не я, присягаюся! Так, я тобі й повірила! За тобою є справа щодо викрадення дітей! Гадала, я не дізнаюся! Ти небезпечна злочинниця! Ми просто з ними гралися. Це у минулому. Ага, а вже ж. Зараз ми порівняємо твої відбитки. І щось підказує мені, що вони збігатимуться. Ну, ми без зайвих рухів. Зараз ми про все дізнаємося. Прикладай руку. Тобі це з рук не зійде. Поглянемо. Проводжу аналіз. Збіг 89%. Схоже, це не вона. Офіцерко, погляньте. Я знайшла альбом Кетнепа. Дай-но поглянути. Може, тут є якісь зачіпки? На всіх світлинах є таємнича постать. Мабуть, це і є той, кого ми розшукуємо. Гей, я допомогла! Треба поговорити. Про що? Звідки ти дізналася про цей альбом? Може, ти і є вбивцею? Зізнавайся! Ну, ми танцювати! А Вова, можна серйозніше? Маємо тут взагалі-то допит. Зізнавайся, це твої хлап справа? Кажи, поки по-доброму прошу. Не труси так! Ага, що це? А, збагнула! Знайомий контур! З цього листа й вирізували наліпку для бомби. Гадала, я не здогадаюся. Ідеально підходить. Я так і знала. Але я тут ні до чого. Мене підставили. Друзі, я не вбивала Кетнепа. Мовчати. Гадаю, справу розкрито. Погляньте, я песик. А тепер я кролик. Ага. Весело, чи не так? Я тебе зараз зловлю. З ними щось не так. Просто крінж. Що ж вдіяти? А вже ж, зараз ми випробуємо детектор брехні. Його ніхто не годен обдурити. Я виведу тебе на чисту воду. Що відбувається? Мені лячно. Відповідай на питання. Чи ти любиш моркву? Так, люблю. Це дійсно так. Чудово. Апарат відкалібровано. Чи це ти вбила Кетнепа? Я? Ну ж, бо кажи. Ні, це не я його не вбивала! Миттю це з'ясуємо. Що зі мною буде? Так-так-так, це, напевно, брехня. Агов, він заглючив? Ну ж, повмикайся, не збагну. Цікаво, від чого це? Трясця. Ти її прикриваєш? Підеш співучасницею. Оце ти галаслива. Я подбаю, щоб ти сіла надовго. Агов, що це? Воу! Цього мені ще не вистачало. Замах на офіцера? Ой, щось мені зле. Аго, чи з тобою все добре? Ага. Час розібратися з ним. А ось і Бетті. Що? Але як? Він щойно був тут. Дивно. Поглянемо. Зброя ще тепла. Треба записати. Це її розбудить. Аго, хоппі! Морквина? Це мені? Прийшла до тями? Чи з тобою все добре? Ага. Гадаю, це наш шанс. Я здобуду нашу волю. Ага. Гадаю, вона не дивиться. Краще годі уявити. Міцно тримається. Я склала фоторобот убивці. Тепер ми, напевно, його знайдемо. Що за запах? Трясця. Так смачно. Якщо це не ми, то, може, відпустиш нас? О, такий чудовий аромат. Я йду. Ага, може, це він? Треба простежити за ним. Так, цей запах напевне від нього. Гаразд. Це безперечно він. Чи вам допомогти? Якась вар'ятка. Аго, відчепіться. А! Ані руш! Ви під підозрою. У чому проблема? Чи ви бачили цю людину? Ні, не бачив. Впевнені? Хоча... Тримайте. Залишайтеся на місці.
О, ні! Наступна жертва! Звідки це у вас? Що? Куди він подівся? Ага, ось воно що! Попався! Тобі не вдасться втекти! Я тебе дістану! Фу, це так звалище! Наче під землю пішов! Трястя! О! Ще один доказ! Знайомий колір! Відправимо до речових доказів! Бетті взяла слід! Ніхто звідси не вийде, поки я не з'ясую правду! Ти, зізнавайся, що тобі відомо! Присягаюся, я тут ні до чого! Я не вбивця! Це правда! Не бреши! А? Отже, не вона! Тоді хто? Вам посилка! Якось дивно. Я нічого не замовляла. Порожній лист? Щось тут не те. А це що таке? Може, з'єднати? Ачхі! Хоппі? Отже, я не помилилася. Сила селена диму! Знову цей дим! Треба звідси тікати! Ні, тільки не знову! Ще один замок! Не можна дихати цим димом! У мене майже не лишилося кисню! Мені допоможуть лише вподобайки! Друзі, будь ласка, поставте вподобайку, щоб ми могли довести розслідування до кінця! Що більше вподобайок, то більше у нас шансів! Благаю, не підведіть! Надовго мене не вистачить! О, шкала зростає! Дякую, ви мої рятівники! Фух, полегшало! Невже це Хоппі? Фух, ледве не задихнулася! Як ти поясниш мені це? До посилки прикріпили оце, проте колір не збігається! Мабуть, це таки не Хоппі! А вже ж, я знайшла шерсть того самого кольору! Проведемо аналіз! Відбувається завантаження! Я зараз про все дізнаюся! Агов, дай сюди! Чудова приманка! Стривай! Спершу вивільни нас! Оце ти нудниця! Тримай! Нарешті довгоочікувана воля! Ти дала мені несправний ключ? Я тобі цього не подарую! Що це з нею коїться? Ауч, хто це був? Треба розібратися! Все добре! Що тут трапилося? Офіцерка Бетті на місці! Коли я сюди прийшла, то знайшла повні у такому стані! Що? Жах! Ще одне вбивство! Благаю, без паніки! Я займуся цією справою! Трум-цирк поліція до ваших послуг! Я вже маю зачіпки! Гадаю, це не ти! Вирушаю докази! Часом не знаєте, чиє це може бути? Часом не твоє, рогато! Я стежу за тобою! Ах, я вдома! Ага, так я й знала! О, ні! Я щойно повернувся з відпустки! Дай-но погляну. Чи то не підробка? А вже ж ні. Я тобі не вірю. Все, Джаксе. Час іти на допит. І Валій заїде з нами. Стій рівно. Я за тобою стежу. Ага, і не намагайся втекти. Поясніть, що тут відбувається? Тут я запитання ставитиму. На, вдій щонебудь. О, а вже ж. Песик. Це не те. Гаразд. А тепер потримай ось це. О, морквина. Дивіться. Арр! Там нічого немає. А, у неї ніж. Ага, я так і знала. Ні-ні, я просто хотіла перекусити. Ага, розкажеш про це в суді. Тепер ти одна з підозрюваних. Поверни моркву. Ти мені про все розкажеш. На нас чекає довга розмова. А що це за кімната? Ого! Агов, не відривайся від справ. У нас тут взагалі-то допит. Так, я справу. Ти не задуриш мені мізки. Відповідай, навіщо вколошкала помні? Який мотив? Можете не світити? О, ні. Що ні? Про що ти мовчиш? Зізнавайся. Оберніться позаду вас. Гадаєш, я куплюся на цей трюк? Що там? Обернись! Вирішила мене обдурити? Та мені когісінько. Може, твоя валіза скоріш розкаже? Що тут маємо? Зброя? Я так і знала. Мені доведеться її відкрити. О-о! А це вже злочин проти моди! Просто жах!
А це ще що таке? Ага, подобається. Він такий красень, чи не так? Ліпше, бо я цього не бачила. Продовжимо. Ага, ось я тебе і викрила. Це ж знаряддя вбивства. О, що ви таке кажете? Це овочечистка. Бачите? Тепер можна їсти. Еге ж, здається, це глухий кут. Хвилинку. Така смачна морквина. Ах, це ж око рогати. Погляньте. Чудово, ще один доказ. Справа стає щодалі заплутанішою. Гаразд, Джаксе. Припускаю, що я помилялася. Мабуть, це не ти. Варто придивитися до рогати. Ага. Все, можеш іти. Ти вільна. Ну ж, бо хочеш. Фух. Тепер треба допитати рогату. Небо, який стрес. Це просто жахіття. Ця поліцейська божевільна. Сподіваюсь, вона не почула. О, ні, що це? А-а-а! Нічого не бачу. Де ж вона поділася? Ось ти й попалася. Зараз ти мені про все розкажеш. Прошу, офіцере, поверніть мені око, будь ласка. Я його пришию. Мої скануючі окуляри. До роботи. Потенційна небезпека. О, ні. Я так і знала. Ось і знаряддя вбивства. Мене годі обдурити. Час для серйозної розмови. Іменем закону тебе заарештовано. Ха-ха-ха. Це що, кайданки? Отакої. Що? Це спроба втекти? Дзузьки. Аго, де це я? На допиті. І раджу тобі співпрацювати. Ми знайшли твоє око. О, де воно? Поверніть його, будь ласка. Припини мене чіпати. Все, здається, знайшла. Дякую вам, красно. Я його дуже давно шукала. А це так гидота. Як вона це робить? Ось і пришила. Так вже значно краще. Аго, привіт, офіцере. Припиніть, мені потрібні відповіді. Тепер, коли я бачу, я можу дещо зробити. Ага, ось так. Нічого собі. Вам подобається? Це справді мені? Так гарно. Дякую. Дай-ну я тебе обійму. Будемо найкращими подругами. Це, напевне, не ти. То я можу йти, офіцере? Та вже ж. Бувай. Вона така миленька. Ха-ха-ха. Друзі навіки. Ей, а це ще що? Звідки це тут? Велетенська щітка. Якось підозріло. Чия вона? А вже ж. Це, напевно, Кейна. Проте мені потрібні докази. Ага. А ось і вона. Я знала, що десь її бачила. Тепер він в пастці. То який я маю вигляд? Чудовий. Ля-ля-ля. О, ні, тільки не це. Кейне, чи все гаразд? Щось трапилося? Треба перевірити. Ау! Чи ти живий? Одягся, Кейне, що з тобою? А? А, ти просто спиш, а я вже злякалася. Стривай, що з телевізором? Рогато! О, ні, тільки не він! Кейне, благаю, одягся! Спати не на часі, ми в халепі! Він іде по нас, Кейне! О, ідея! Це має допомогти. Хто боїться лоскоту? Нарешті! Агов, надалі так не роби! Поглянь! Ой-ой, здається, в нас неабиякі проблеми. Великі! Головне не робити різких рухів. Я знаю, це має його затримати. Арр! Давай сюди, я з ним розберусь. О, ні, тут катма заряду. Друзі, будь ласка, поставте вподобайку, щоб зарядити батарею. Нам дуже потрібна ваша допомога. Покваптесь, просто неймовірно. Тепер отримуй. Це було просто. Поглянь на цю ганчірочку. Ха-ха. Тепер він не такий страшний. Апчхи! О,
знову стривайте. Це ж Кауфмо. Мій найкращий друг. Трястя, чи сподобалося відео? Ставте вподобайку, напишіть коментар і тисніть на дзвіночок, щоб ми у нього задзвонили, щойно вийде нове відео.